Є час, коли камінь наріжний – зброя. І час, коли камінь – тіло і хліб. Є час, коли світ починають двоє. І час, коли двох розділяє світ. Є час, коли небо утримує воду. І час, коли гине в воді родовід. Є час, коли світло іде зі сходу. І час, коли темрява сходить на схід. Є час, коли морок ховає минуле. І час, де майбутнє – суцільна пітьма. Є час, коли миті свистять ніби кулі. І час, де ніякого часу нема. Є час для молитви і благої довіри. І час, де прокляття засліплює зір. Є час поклоніння останньому звіру, і час, коли віри лякається звір. Усе, що триває, триває у часі. А все, що стається, залежить від нас. Буття – тільки шанс на любов і на щастя. Лови і живи, поки має ще час.